народно визвольна армія Китаю представила новий тип самохідної гарматно-ракетної системи Type 625 для ближньої протиповітряної оборони. Головна мета цих систем захист сухопутних військ і важливих об'єктів від повітряних загроз на малих висотах, зокрема гелікоптерів, низьколітаючих літаків і безпілотників. Ця бойова машина оснащена шестиствольною 25-мм міліметровою гарматою і чотирма ракетами земля повітря невеликої дальності. Наведення і супроводження цілей забезпечується встановленим радаром, а також можливим цілепоказчиком з інших засобів. Бойова частина системи розташована на високомобільному шасі з колісною формулою 8х8.